Сьогодні ми будемо продовжувати працювати з курсом від Hugging Face по Reinforcement Learning DeepRL і поговоримо про те, що вас цікавить власне в рамках однієї з домашок. Це Policy Gradients, один з двох таких класичних методів, якщо ми розглядаємо саме Policy Gradient-based методи і розглядаємо Value-based методи. Це якась окрема каста, окрема категорія. Про них ми сьогодні поговоримо. Протягнемося все діло в Python 6, сподіваюся, вони теж на практиці. І, відповідно, да, будемо почати потроху. Я буду в'їжджати в ходу справи разом з вами в лекцію, бо я її не переглядав до цього, але я думаю, що все буде добре. Да. Ну, разом поговорили про Q-learning в більш такому лінійному масштабі. Ми не говорили про Q-learning або ж про SAR-SAMAX алгоритми в розрізі Deep нейронних мереж, грубо кажучи, Deep Learning. Але це настільки важливо, головне, що ви знаєте, що основа, пам'ятаєте, що існує для оптимізації Q-learning, по-перше, temporal difference, коли ми робимо оновлення всіх наших rewards і values за кожен крок, грубо кажучи. І також ми робимо оновлення, як другий варіант, за допомогою Монте-Карло, тобто MC Control, ну, грубо кажучи, оновлюємо за повний закінчений епізод. Пройшли епізод, оновили і, власне, навчилися. В класичному форматі, в класичному варіанті Q-Learning, нагадую, використовує саме Temporal Difference або ж TD для того, щоб вивчати якусь певну policy свою. Да, пам'ятайте також, що те, що, в принципі, бачите перед собою на слайді маленькому, це те, що є прямий зв'язок між оптимальною policy, тобто найкращою для агента, і між його, відповідно, функцією value function. Якщо ми знаходимо максимально найкращу, тобто Q0, Q*, ми знаходимо відповідно оптимальну policy. Pi. Тобто, ну, да, policy можна заходити, як ми знаємо, вже Q-learning, методами, які працюють з станами і з екшенами, коли у нас є пара state action. У нас, пам'ятаєте, є рівняння Беллмана також, з яким теж ми вже познайомилися і бачимо, що там, грубо кажучи, у нас там temporal difference, там оновлення value з попереднього кроку пов'язане з наступним кроком і так далі, тому подібне. Ну, власне, да, це я зараз, щоб можна вам нагадати. Конклюжна десь має бути хорошо, ви не це діло. Q-learning. Давайте зараз example. Думаю, трохи раніше. Ну, да, Беллмана покажу вам. Думаю, ось те, що я мав на увазі. У нас є рівняння Беллмана, де ми просто оновлюємо кожен раз value state, то що зліва, базуючись на, власне, value наступного стейту, якомусь discount factory, і, відповідно, на теперішній, в певний конкретний момент часу нагороді, immediate reward. І це все. Сьогодні ми поговоримо про інший варіант навчатися ось цій оптимальній policy, яка вводиться з Q-function, через policy gradients, через, власне, gradient-based методи. Да, пробуємо також імплементувати там CartPool, це теж класичний кейс власне, з навчального environment gym. І можна навіть також імплементуємо PixelCopter, це теж типу Flappy Bird, якщо знаєте, що це за гра, я думаю, тут є. Нас люди приблизно мого віку, тому приблизно знають. От така штучка, треба піксель тримати, щоб він не врізався. Да, давайте починати. Що таке policy-based методи? Давайте подивимося більш детально. Справді, ще раз рейтерую, що єдина головна мета reinforcement learning це знайти оптимальну policy, яка прийматиме найбільш оптимальні дії за певних умов. У нас є observation, у нас є стейти, і відповідно нам треба взяти з кожного стейта максимум, тобто виняти його value на полу. Да. У нас є в reinforcement learning поняття гіпотези нагороди, reward hypothesis. Всі цілі, які там можуть бути описані, вони якраз таки потенційно є максимізаторами цих нагород. Лише максимізаторами не просто в якийсь певний період часу, а загалом в лонграні. Тобто нас цікавить кумулятивна нагорода, expected кумулятивна нагорода.
От. Ну і власне, да, от, в футболі такі симуляції, да, там з якимись там агентами, які щось там бігають. Основна мета це просто забити якомога більше голів, перемогти у грі. І в цьому конкретному кейсі нагорода може бути визначена наступним чином, коли ми просто забиваємо якомога більше голів, можливо, не допускаємо голи в свої ворота. І це теж важливо. Так, ми вже знаємо з вами, що таке value-based методи. Познайомилися, про що зробив рікап. Policy-based розглянемо сьогодні. Актор критиків – це окрема категорія, така частково перехідна між off-policy і policy-методами. Розглянемо теж трохи згодом. Так, знову ж таки, це можете поки почитати, це для вас рікап. Як виглядають value-based методи, ви, в принципі, вже знайомі з цим. Просто максимізуємо Q-learning алгоритмом або чимось іншим. Функцію якості, функцію оцінки кожного стану, value function, знаходимо максимально, і це в нас буде policy найкраще. Пам'ятаємо, що у нас є такі поняття, як epsilon greedy і просто greedy policy, де greedy policy ми беремо argmax, найкращу дію з кожного стану, яка в нас є по табличці. Epsilon greedy ми з якоюсь ймовірністю певною замість найкращої дії беремо рандомну дію, яку ми до цього не робили, або просто якусь просто іншу дію. Це у нас value-based методи. Що ж у нас з policy-based методами, зокрема з policy-градієнтами? Ми напряму будемо вчити policy, ми не створюємо цього прошарку, проміжку між найкращою Q function, між тим самим слайдом, де, власне, зараз дуже зручно щось не показувати, але це не про недолік цього їх маркдауну з презентаціями цього слайду. Ми не будемо впиратися в argmax від Qstar, від найкращої Q function, щоб знайти policy. Будемо напряму навчати, оновлювати градієнти, навчати ваги для того, щоб побудувати апроксимувати нашу policy. І тут, да, дійсно, ми навчимо value function. Це ключова відмінність. Як це зробити? Просто досить класично ми даємо купу якихось змінних, тобто параметризуємо нашу policy, і ці зміни підбираємо до якихось оптимальних значень. Теж класичний кейс deep learning, нічого нового для вас, в принципі, не має тут бути. Да, у нас policy при цьому видає distribution probability на якийсь певний сет, ну, якийсь певний набір дій. Що це значить? У нас є, це можна назвати також стохастична полісі або стратегія. І насправді ця функція розподілу різних дій, вона просто показує, з якою ймовірністю ми будемо брати якусь певну дію. Це може бути якийсь там гаусіан чи там щось там зміщене. І це справді береться для того, щоб посередити всі дії, які приймаються, щоб ми там не перенавчитися, грубо кажучи, щоб була робастність в агента. І це все насправді позначається з таким поняттям py, data.vdes, з великою літерою p, тут справа, на стохастична полісі. І да, вона якраз маючи певний state, маючи певний оцей t, наш набір параметрів, ми будемо рахувати оцю. Брати наш шукати розподіл екшенів. Probability distribution, ймовірний розподіл по екшені. Ось така штука. А для чого це? Давайте дивитись. Ми просто хочемо використовувати наш градієнтний тільки не спуск, а підйом. Да? У нас зворотня штука, нам не треба шукати мінімум функцій, тому що у нас немає функції як такої, нам треба шукати оптимальні значення найкраще. Тому ми будемо рухатися вверх, використовувати градієнтний відйом. От це у нас якраз буде основний core оптимізатор для наших стохастичних policies. Що у нас тут є на картинці? Ну, насправді, да, у нас є, по-перше, щось там, опис світу. Ми пам'ятаємо, що у нас є різні стани. Якщо у нас card pole, environment – це така от штучка, яка просто рухається по землі там, з якимось пришвидшенням, velocity, з якимись кодами різними знаходиться. І це, власне, і характеристики, які описують позиція, швидкість, кут і ангулярна швидкість. Це у нас ST. Ми це все діло беремо, заганяємо в нейронку. Просто в нейронку якусь повнозв'язну, де є, власне, вхідний шар – це просто, що ми сприймаємо, всі наші ікси, параметри, грубо кажучи, ікси, власне, зовсім ікси. Далі якийсь процесінг відбувається всередині. Ота hidden layer, частина, це FC,
Fully Connected. Він якраз є нашим полісі. Тобто там у нас видається якраз оптимальна дія для конкретного, не знаю, для конкретного стану, для конкретного, власне, комбінації пари state action і так далі. Ну і потім в кінці прогнали щось там полісі, навчили оновили ваги в полісі, вийшли в softmax, порахували ймовірності з нашого conditional, не conditional, з нашого probability distribution, і подивилися, які ж у нас будуть кейси, і що вони нам даватимуть. Якщо наша полісі має якийсь стан, у нас є там на вихід дві дії. Яка з цих дій там краще, в даному випадку нам диктує вже полісі, яку ми навчили. А ось такий пайплайн насправді. Да. Ми ще згодом, дійсно, поговоримо про ектокритики, це зрозуміло, але на сьогодні у вас буде теж, ну, там окремо одна з наступних домашніх панель. Я хочу спочатку сказати про policy based методи, бо це, напевно, більш логічний вступ, ніж зразу йти до actor критиків, а потім до policy градієнтів, трошки вас конфюзить. Тому так, да, будемо рухатися конкретно по різним варіаціям цих підходів, які там нейронки використовують, що оптимізовує, як той градієнт ascent виглядає і так далі. Ну, то по суті, саме завдяки policy based методам ми можемо описати напряму policy pi, не використовувати якусь апроксимацію через Q function, через те, що ми розбирали минулого разу, через value based методи, і покращувати наш загальний максимізований кумулятивний return по нагородам. Ну, в принципі, так, да, це все. Єдине, що знаємо, що у нас тут є objective function, який ми не мінімізовуємо, а максимізовуємо. J, наш objective function, або ж, ну, не знаю, це не, я не буду називати loss function, бо це не loss. І в нас є набір параметрів data, це те, що описує, власне, агента, ну, всі його стани, всі його характеристики, скажімо так. Нам треба знайти просто data, який максимізує наш objective. Це досить straightforward, на мою думку. Да, Михайло, нічого страшного. Радий вас бачити. Нарешті. Так. Ну, і справді, да, різниця між policy-based і policy-gradient методами, вона теж є. Це не просто, скажімо, якісь синонімічні поняття. Якраз заключається вона в тому, як ми оптимізовуємо параметри тета, яким чином. Policy-based методах, ті, що базуються на policy, да, грубо кажучи, то ми шукаємо, в принципі, напряму нашу оптимальну policy. Ми можемо оптимізовувати, причому, попри те, що ми її шукаємо напряму, тобто якась нейронка оптимізової ваги, да? Наші параметри можуть бути також якось апроксимовано, бути оптимізованими, покращеними за допомогою локальних апроксимацій, за допомогою якихось там евристик, оцього хіл-клаймінг технік і будь-яких там, скажімо, по суті, локальних варіацій reinforcement learning, deep reinforcement learning, які використовуються в класичному deep learning. Ну там да, ми про них ще поговоримо. Поки що просто важливий поінт, це якраз policy-based методи працюють як policy gradients, але можуть насправді якісь інші евристики використовувати, щоб покращити набір параметрів тета для максимізації об'єктів. Ну, policy gradients, зрозуміло, що вони насправді є сабкласом policy-based методів. Вони шукають напряму нашу оптимальну policy, оптимізують. І кожен параметр, оновлення кожного параметру з набору тета відбувається теж directly. Тобто ми робимо градієнтний підйом, і все, і ми пробуємо максимізувати функцію. Тобто тут є чіткий розподіл. Да, ми ще перед тим, як рухатися далі і розбирати конкретно, що під капотом в методах, ми також подивимося зараз на переваги недоліки, власне, policy-based підходів. Що вони собою ще раз представляють. Нас є з адвентеджів, насправді, як я вже вам ітерував ще на першій, на другій лекції, на третій лекції, тобі розказував, що policy-based методи дуже трікі, насправді, підходи, тому що вони упираються в градієнт, в reinforcement learning, зазвичай, практично ad hoc доведено ресерчерами, що якщо ми опираємося в градієнтну оптимізацію,
ракетний підйом, да? То працює вона на практиці набагато гірше. Навчання гірше, гірші полісі виходять, буває таке, що не конверджиться нічого. Тобто тут є багато нюансів, це одразу скажу з таких дізадвантажів явних. По адвентажам дійсно є простота інтеграції, тобто, по суті, у нас немає ніяких оцих табличок додаткових, у нас немає action values, у нас просто напряму є об'єктів, є параметри, і ми якось їх оптимізуємо взаємодіями агента зі світом, наприклад. Да, стохастична полісі. Оця штука, яка видає нам якийсь conditional probability distribution дій, той, що в попередній сторінці на слайдіку, це якраз те, що можуть робити policy gradient методи успішно, на відміну від value functions, на відміну від кюльорінгу. Відповідно, з цього випливає два наслідки. Нам не треба працювати тут з такою штукою, як exploration exploitation. Нам не треба тут використовувати epsilon greedy якісь алгоритми для прийняття дій. Це все зашито, як, грубо кажучи, під капотом в полісі градієнти. І агент так чи інакше буде займатися exploration, навіть якщо ми йому explicitly не вкажемо, роби якийсь exploration, там, тому що в тебе дуже мало можливостей працювати в цьому стані, в тебе мало досвіду, знаходь якісь нові стейти, нові дії зі стейтів і працюй з ними. Вони так чи інакше сам це все вивчить більш-менш. Це можна, звісно, тюнити за високого бажання, але по дефолту з під коробкою не працює хорошо. От, ну да. Він, відповідно, у нього немає такого, що там постійно, якщо там не змінимо, не поставимо йому якийсь епсилон там 0,2, що він буде постійно один та самий шлях обирати. Ну, це мається на увазі. Да, і, власне, у нас є ще одна проблема, це те, що насправді хендлиться дуже гарно policy gradient методами. Власне, уявіть, що у нас є два стани, які дуже схожі між собою, бо насправді вони є ідентичні. Стани, які там, ну, грубо кажучи, якісь грі, якомусь card pool, от максимально схожі, бо там трошки параметр відрізняється один. І є проблема, як називається, perceptual aliasing. По суті, коли агент сприймає ці стани як або як один, коли не треба, або як різні, коли треба, коли теж не треба, ну, відповідно, і робить якісь зовсім різні необґрунтовані полісі дії, тому що для нього це стани концептуально або дуже схожі, або, попри те, що вони одні те самі, один те самий стан, вони різні. От, і це якраз можемо подивитися на демонстрацію. Alias states. Так, да, у нас є пилісос, який щось там робить, має позамітати, відповідно, має позамітати не тваринок, а просто якусь там якусь штуку. Ну, відповідно, да, у нас є да, два кольори червоні, два color state, які якраз показують нам там границі стінки, грубо кажучи, там для якогось там upper-lower wall, для цих станів. Вони схожі, а там є нюанси, які відрізняються. Відповідно, агенту здається, що з правого стану, ну він там пройшов по правому стану, в нього там оптимальна дія йти направо. Да? Але лівий стан, той, що зліва, в нього червоний, бачите, все, він теж такий, він сприймається абсолютно ідентично, тому найкраща дія, яка там є, це не піти ліворуч, а це піти праворуч, тому що в нас є правий стан. Відповідно, відбувається великий конф'юз. Це може спричинити, власне, divergence policy, і, власне, агент нас нічому не навчиться. Так от, насправді, да, в будь-якому кейсі, ну, якщо ми підемо або ліворуч спочатку, або праворуч, він там вивчить якісь оновлення вагів, зробить, агент застріє, і насправді він не висмокче пила, це його основна мета. Це теж погано, це недоліка цього коридору підходу. Тому тут можна робити якісь, скажімо, якщо переводити на мову, перекладати на мову Deep Learning, Computer Vision, NLP, це ми застряли в локальному мінімумі. Ми, типу, в локальному мінімумі щось там застряли і не можемо піти випрыгнути далі. Нам треба якось випрыгнути з нього. Для цього існує квазі-детерміністик полісі, отакий підхід. Це, по суті, як аналог Greedy Epsilon Search, який, по суті, да, там, ймовірно, якщо там Epsilon 0,1 у нас виділяється параметр руками, то ми робимо семплінг рандомної величини від 0 до 1. Якщо це більше, ніж 0,1, то це ми робимо найкращу дію. Якщо менше, ніж 0,1, ми робимо дію, яка
рандомна повністю. Так от, да, дійсно, агент може провести занадто багато часу перед тим, як власне зробити свою основну мету, основну ціль, підчистити пил. І це окей, це make sense. Там можна проексплорити, попоходити і так далі. Але ж треба все це діло оптимізувати, щоб воно гарно працювало. Тому в нас є Optimal Stochastic Policy, отакий тіор. Це стохастична полісі, яка має в собі елемент рандому, але вона оптимальна, вона найкраща для певної ситуації. От, так от тут, якщо застосувати цей approach для нашого конкретного кейсу, ну, агент буде, власне, поводити себе наступним чином. Він піде рандомно ліворуч або праворуч, в color state, в червоні квадратики, да? І потім він не застряне, тому що ну, там буде хороша ймовірність того, що він не застряне, тому що в нас стохастична полісі, яка визначається з таким чином. Бачите, у нас тепер червоні квадратики, вони позначені стрілочками у два боки, і дозволяє чистий прохід. І в нас є там ну, умовна ймовірність, тут, як бачите, що якщо у нас зараз там стінка та що зліва, то ми там підемо ліворуч, да, та робимо хороший, розробимо правильний, да, відповідно з ймовірністю 0,5. Те саме, якщо у нас стінка, якщо у нас там стінка справа, то ми йдемо вправо і там проходимо, там нічого не робимо, повертаємось назад, там теж не проблема. По суті, воно простими словами, воно виталкує нас ця вся штука з локального мінімуму. От і все. Так, да, і тепер давайте ще подивимося на High Dimensional Action Spaces і Continuous Action Spaces. Справді, полісі градієнти гарно працюють з неперервними величинами, з неперервними станами. Це ті, що не дискретні, ті, що мають насправді, крім того, що не дискретні, велику розмірність, ну, тому що логічно, Continuous Action Space Asset, він може мати дуже велику кількість, велику розмірність. От, да, у нас є, по суті, основна проблема з q-learning, з value-based підходом, це те, що кожен набір predictions має певний score, тобто expected reward. І для кожної дії, да, ми це все з часом вчимо, проксимуємо, але може бути нюанс, що там насправді ця табличка, вона ну, якби обмежена. У нас є q-learning, і це матриця якась там n на n, це може бути n 100, 1000, мільйон, 100 мільйонів, і рано чи пізно не врізав пам'ять. Якщо у нас занадто багато цих екшенів, що тоді робити? Да, про ці візьму питання. Антон, слухаю. Ну так, питання невеличке. Виходить, policy gradient краще на continuous space, бо на дискретних частіше зустрічаються локальні максимуми, з яких важко вийти, так? Ну, загалом ідейно так. Да. Але я скажу, що там ще й питання в. Ну, там ми побачимо, як воно працює, як воно розбиває, як воно апроксимує, скажімо, ці неперервні величини по станам, і як воно це оптимізовує з точки зору апроксимувати, перевести щось дискретне. Цим воно гарно працює, і воно економить пам'ять і обчислювальні ресурси, на відміну від q-learning, який. Працює на value-based підхід, який працює з фіксованою extra memory help, ну там, грубо кажучи, там value-cap якийсь робить і все. Да. Але ідейної полісі загалом, якщо ми говоримо про continuous якісь environment, з якими там із екшенами, зі стейтами, полісі градієнти дійсно не застрюють так сильно. У них є цей кейс. Випригування з допомогою стохастичної полісі, яка по дефолту вчиться. І так, да, дійсно, воно такий. Краще працює, ніж value-based штуки. Сподіваюся, тобі. Так от, повертаючись до цього кейсу. Що у нас дійсно буде велика кількість дій, які нам треба якось хендлити, апроксимувати їх value для кожного стану і так далі. Можемо розглянути на прикладі. У нас є якийсь безпілотний автомобіль, який в кожному стані має якусь там майже необмежену кількість дій. Наприклад, повернути руль там на 1 градус і 1 минуту, чи там посигналити, чи там виключити світло, включити світло і так далі.
Якщо ми це все замапимо, попробуємо замапити в Q-learning за допомогою Q-value підходу, да, зробимо табличку Q-table, у нас це не вийде, бо це буде абсолютно велика кількість, ну, розмірність цієї матриці нашої, і вже вибрати максимально кращу дію з такого аутпуту, ну, буде вже проблема оптимізації, там вже треба якось думати, а як розбити, може, якийсь там, не знаю, дуже розумний binary search чи ще щось там складно вже теж стає. Тому тут для таких кейсів зазвичай, якщо у вас continuous environment, в якому все на перервному розподілі змодельовано, грубо кажучи, вам краще користуватися policy-graded методами, яка видає вам оту саму probability distribution для всіх дій. Вона не оцінює values, важливий takeaway, ще раз наголошую на цьому, не оцінює values як q-learning, вона дає ймовірність, ну, типу розподіл ймовірностей, що ми будемо брати з більшою ймовірністю, що ми будемо брати з меншою ймовірністю. Ну, крім цього, ще з плюсів, останній плюс, це те, що policy gradient методи, вони краще сходяться. Так, да, це теж правда. Що б я там не казав про, як би я їх тут не матюкав, грубо кажучи, вони гарно конверджують, тому що в нас градієнтний підйом, у нас є просто об'єктив, який ми максимізуємо, і набір параметрів, і все. На відміну від Q-learning, наприклад. Чому? Value-based методи, also known as гарно яскравий представник, це Q-learning. Ми використовуємо, да, така штука, як aggressive operator, по суті, для того, щоб оновити на кожному кроці, якщо у нас temporal difference, або на кінці епізоду, якщо у нас Монте-Карло, оновити value function. Ми візьмемо там якийсь expectation, порахуємо estimate, і окей, все у нас буде нормально. Але action probability, по ймовірності якихось дій, можуть сильно змінюватися. Якщо у нас буде якась невеличка пертурбація, невеличка зміна в оцінці кожної дії, у нас вже там полетить вся таблиця, грубо кажучи, теж буде не дуже хорошо. Відповідно, ми будемо приймати якісь субоптимальні дії, отримувати менші нагороди, і да, власне, це теж не те, чого ми хочемо. Так от, якщо ми формуємо, наприклад, Q-learning, ну, якусь policy, ось value-based якусь модельку агента, у нас є там кейс, якщо агент прийняв дію, якою було QVL на 22, да, тренувальний крок зробив, і да, там у нас вже 0,23 вигляд. Там є оцей розбіжність там в 1 соту. І тут вже, по суті, ми вже підкоригували, ми вже поставили агенту за рахунок того, цього, ну, такого рандомного співпадіння, агенту bias поставили, щоб він вибирав тепер там поворот ліворуч, чи точніше поворот праворуч, замість того, щоб повернути там ліворуч. І в Q-learning, ну, це складно хендлити, є способи, це складно все одно. З іншого боку, policy gradient методи, вони краще це хендлять, тому що в них, знову ж таки, stochastic policy, у них є зміна така дуже динамічна, ще ж дуже природня, natural зміна оцих ймовірностей. Там немає дій, там немає цього aggressive operator, тому легше конверджиться. Загалом навчається ідейно, ідеологічно навчається краще до такого життєвого агента, який все розуміє. Тобто не перенавчається і не донавчається, якраз на нього зазвичай хороший фіт на таких кейсах є. Ну так. Да. Disadvantage. Бачите, тут багато розписали advantage, якісь навіть кейси ж показували з пилісосами. Недоліки. Тут три скромні строчки, але дуже важливі. Перше, це, власне, у нас є проблема локальності. От те, що насправді Антон запитав, чому я хезітейтився, насправді ми можемо, ви хоч виперегувати з всіх цих речей з допомогою Stochastic Policy, якщо у нас є конкретний епізод, в якому у нас там дія застряла, тоді да. Але все одно, ми ніколи не можемо гарантувати, що Policy Gradient метод прийде, знайде глобальний оптимум, тобто максимізує функцію. Він може вже знайти якось там локальний якийсь максимум, да? Але це буде не глобал і близько. Тому там теж є, як бачите, нюанси. Вони дійсно набагато повільніші ці алгоритми. Вони, власне, займають час для навчання, для оновлення градієнтів.
для всяких там matrix multiplications, тому це набагато довше, ніж value-based підходи. Ну і дійсно, це взагалі класика, це з досвіду скажу, що один раз навчив policy gradient на одному наборі даних, ну, environment, і з певним агентом хорошо працює. Навчив майже той самий скрипт, або той самий, навіть там нічого не змінилося почти. Все, щось пішло не так, дуже погано. Тут у нас дуже великий варіанс. Дуже велика дисперсія в результатах моделі може бути, попри те, що ми працюємо, ну, дуже, умовно кажучи, в тісних рамках, коли в нас немає там дисперсії в алгоритмі. Да. Ну да, ми ще також, коли будемо розглядати автокритики, теж подивимося, що це таке взагалі. Ми будемо переходити далі, дивитися, власне, на саме те, що вас цікавить. Певно, думаю, що важливо, це як там це все обчислюється, як ми оновимо параметри і так далі, тому подібне. Перш за все, я запитаю, чи є якісь питання, тому що я щойно, ну, вже порозказую там якусь частину лекції. Питання? Можливо, якісь там коментарі, ще щось. Окей, добре, тоді рухаємось далі. Да, знаємо тепер, що policy PG. Давайте я буду називати просто PG методи, як PG16, ще що там, я не знаю, ці всі рестрікшени на аудіопродуктах і відеопродуктах. PG методи, вони максимізують набір параметрів, точніше підбирають такі параметри data, які максимізують якусь objective function. Не мінімізують, а максимізують. У нас є також елемент стохастичної полісі, яка робить плавні переходи між, ну, через те, що вона неперервна, да? Ну, умовно, є просто розподіл ймовірностей, там немає якихось дискретних величин чітких, як в value-based functions. Дискретні величини – це просто значення кожного стану, а точніше його value. От, у нас є поняття stochastic policy, і ми працюємо з probability distribution по якимось певним діям. Окей, добре. Ймовірність того, що ми приймемо якусь певну дію, це, власне, action preference називається в цьому контексті, в контексті PG. Тому це теж просто, щоб знати. Я думаю, зараз побачите. Якщо подивитися на карту пол, оце наш слайд, який ми вже бачили, на вході в нас є просто стан, на виході в нас є наша probability distribution function. Це той pi. Ну, типа policy, да, але не зовсім policy. Policy умовна. У нас є probability distribution для кожного action. Для A1, да, там зліво, для A2 вправо. Окей. З policy gradient методами наша основна мета це якраз таки оцю функцію розподілу probability distribution якось її контролювати, якось її направляти в правильне русло і тюнити її правильним чином для того, щоб покращувати policy. Ну, власне, хороші дії, логічно, поощряються, ми намагаємося їх максимізувати в різних сценаріях, в різних кейсах, дії, які приймаються, екшен, які приймаються агентом на увазі. І да, ми їх частіше будемо семплити в майбутнє. Тобто, ага, знаємо, тут зараз хороша дія от в цьому стані, що тут треба піти гарне, це завжди вже, наприклад, піти на цей воду. Там зараз ми в лісі стоїмо, не піти там. Далі експлорити вночі, зробити кемп, то ми будемо робити кемп, щоб перечекати ніч, наприклад. Тому це будь, ці екшени будуть цемитися частіше, бо вони більш цінні, але вони цінні не з точки зору якогось завченого value-based підходу раніше, там, що там Q value там, 3-5, тому беремо її, ні. Тут через те, що ми вже емпірично пройшли якийсь досвід отримали, і ми це все записали в ваги в оцю всередину нейронки, в тета. Ми записали уваги, які будуть калібрувати. Ага, ця дія хороша, там є свої нюанси, там може блекбокс пішов, там ми не так чисто бачимо, а чому ця дія чи інша. Але воно все одно гарно працює, гарно зашиває туди всю інформацію. От, але у нас тоді виникає питання, як максимізувати цей expected return, як наш об'єктив привести до гарного стану, грубо кажучи, як оновити ваги. Ну, основна ідея це, власне. Ми будемо агенту давати можливість якось там взаємодіяти з чимось під час епізоду,
Якщо епізод гарно закінчується, ми перемагаємо, то кожна дія, яку прийняв агент, була хороша. І ми будемо семплити більше цих дій. От такий поки що зараз блок підхід, да? Візьмемо. Для кожного стейт екшену, для кожної пари такої, ми будемо шукати якусь ймовірність, яка буде обчислювати, повертати нам значення, що ми будемо робити в цьому стані. Це теж класична штука, яку вже знаєте, з value-based functions. Якщо ми програємо, да, ну, відповідно, був поганий набір дій, ми все викрутили вниз. Ну, типу, окей, змінили. Спрощений, ну, це навіть не псевдокод, просто опис алгоритму PG. Тренуємо. В тренуванні беремо якийсь епізод з якоїсь policy, да, policy pi, рахуємо суму нагород. Якщо в нас було все хорошо, ми positive return, тобто перемогли. То ми оновлюємо ваги для пай, оновлюємо тета, ми їх викручуємо краще у більшу сторону. Збільшуємо вірність того, що ця пара state action, вона буде прийнята в майбутньому. Якщо програли negative return, пару цю викручуємо до кожного state action з самого меншої ваги. Це загальна картина, тепер конкретно PG методи. PG stochastic policy вже бачили з вами. Нічого складного. У нас є policy, connotation. Почнемо з вами. Policy pi від певного стану S, в певному стані S, тобто як себе поводити в цьому стані, маючи певний набір параметрів theta. Це те, що ми навчаємо, те, що ми оптимізуємо. Ну, да. І на виході у нас йде якась стохастична policy, яка нам даватиме probability distribution наших дій в певному стані за певного набору параметрів такого, а для супервайзера theta. Ну, в принципі, так. Да. Тому що це бачили, це просто та офіційний general definition. Як оцінювати полісі? Теж хороше питання. Нам треба якось знайти спосіб її вимірювати, якість в тому чи іншому, в тій чи іншій площині. Ми маємо визначити нашу J, пам'ятаєте? Objective function, J від theta. У нас вона буде бути наступним чином, можете поки роздивлятися. Я розкажу, що це якраз те, що ми не мінімізовуємо, а максимізовуємо. Ми шукаємо градієнтним підйомом, шукаємо максимум. І цей function, щоб бачити перед собою, він оцінює перформанс агента відповідно якійсь траєкторії. Траєкторія банально, якийсь там є sequence дій, які він приймає, йде туди, потім це робить і так далі, і отримує певні нагороди за це. Це може бути не, як бачите, це не епізод. Це лише може бути частина епізоду. І насправді, да, тут він до реворди отримує, але вони не беруться до уваги під час оцього обчислення objective function. Тобто в кінці отакі constraint наклалися, да? І в кінці агент просто, точніше, агент функція видає expected cumulative reward, попри те, що вона на нього не спиралася. Якщо перемогли, все хорошо. Якщо не перемогли, погано. Досить такий бінарний чорно-білий світ тут виявляється поки що. Тепер подивимося на саму функцію. У нас є, пам'ятаєте, для того, щоб отримати expected cumulative reward, це якраз те, що написано ось тут. Це нічого складного. Експектація. У нас policy pi, зрозуміло. Що у нас тут написано? Ось, ой, даруйте. Тут у нас написано весь якийсь набір нагород за певний sequence оцей, за певну траєкторію. Окей. У нас є траєкторія tau. Ось вона позначена зелененьким виділеним, що tau це траєкторія. І це якраз цей порядок, є певна послідовність різних state action рішень, які прийняв агент. Окей, у нас є так само з вами дуже добре відома нам discount factor. Гамма, який приписаний сюди до нагород, і в нас є нагороди з кожного кроку наступного. RT плюс 1, RT плюс 2, RT плюс 3. Але бачите, у нас тут виходить гамма, у нас скелиться з першої позиції. Чим далі ми йдемо в ліс, ну як, тут ми можемо взяти і уявити, що у гами написано, в параметрах у гами написано мінус одиниця по дефолту плюс t. Точно, плюс те, ну коротше, ну зрозуміло, плюс цей break gap. Тут у нас гамма в нульовому степені, тому вона пропадає. Тут у нас гамма в першому, гамма в квадраті і так далі. Чим далі ми йдемо, дивимося в майбутнє.
по нагородам, які в нас мали би бути. Тим більше ми зрізаємо їх, щоб агент не занадто сильно навчався і не занадто сильно був excited про якісь дуже хороші дії з попереднього експіріенсу. Ось і все. Розписали ці суми нагород, цей ряд наш, да? І порахували expectation по ньому. І таким чином, це наш objective function. Деталі, ну, в принципі, да, бачите, що це expected return, cumulative reward, що це weighted average, абсолютно всіх-всіх лагів за певної траєкторії. Окей, хорошо. Але тепер у нас є більш аналізований запис, насправді, що ми рахуємо нашу суму нагород, наш expected return по всім траєкторіям. Тобто у нас тут з'являється сума по tau для всіх trajectories. І да, у нас є тепер наша, пам'ятаєте, стохастична полісі, там вже десь фігурує кумулятивний реворд. Це, в принципі, досить органічно комбінується, поєднується. Давайте тепер розберемо ще червоненьку секцію. Probability того, ймовірність того, що якась траєкторія, буде вибрана, чи там буде захендлена, буде запроцешена. Справді, ця штука, вона якраз залежить відповідно параметрів, які ми вчимо від тепа, і вона визначає ту саму полісі, тобто корелює напряму з полісі, яка використовується для обирання тих чи інших дій, для того чи іншої траєкторії. Ну, власне, там все, власне, перев'язане між собою і так далі. І врешті-решт, у нас є, дійсно, кумулятивний ретьорн нагород з кожної траєкторії. Порахували, ну, типу, щоб ви це розуміли, це ми рахуємо ймовірність того, що ми виберемо цю траєкторію, да? А це просто ми для неї рахуємо якусь вистику, суму нагород, яку ми очікуємо, що вона поверне. І це все просто просумовуємо. Да, по objective function. Ми можемо трошки далі піти в ліс і подивитися на більш розписану версію того самого, а як ми вибираємо, з якою ймовірністю ми підемо цією траєкторією, чи може іншою траєкторією. Давайте теж подивимося. Тут є гарний розпис. А що в нас тут? В нас є якраз той state distribution, розподіл станів, який може бути взагалі в нашому environment, в нашому середовищі. Ну, насправді, це класичний перехід, тут нічого для вас нового. Це є вирівняння Беллмана, це є в класичних базових штуках, ті, що ми розбирали, маючи якусь певну пару state action, STAT, яка ймовірність того, що ми з неї перейдемо в стан ST плюс 1, наступний якийсь стан. Окей, це в нас state distribution називається, term. Другий term, синенький, це якраз ймовірність того, що ми приймемо якусь дію, знаходячись в певному стані. І орудуючись певною полісі пай. Це теж важливо. Ну, пай тета, зрозуміло, що те, що ми оптимізовуємо. Да, і тут, по суті, що тут важливо, ми просто вичить, що ми це рахуємо, і потім ми для кожного часового кроку ми це перемножуємо. Таким чином, ми будуємо різні варіації, різні ланцюги оцих траєкторій, куди нам піти спочатку в цю точку, потім в цю, потім в цю. І, відповідно, коли ми побудували такий складний chain, відповідно там, до action given state, потім state given the state action pair, намножили це все діло, ми насемплили probability того, що в нас є траєкторія tau, і в неї є певна ймовірність, з якою її, власне, бере агент. Я думаю, це було трошки confusing, але нічого, якщо потім перепитаєте, я ще раз можу пояснити. Да, objective function, максимізація, ну, знову повертаємося до того, що спрощеного notation тут. У нас є просто, звичайно, задача максимізувати функцію. Добре. Максимізувати expected return, відповідно. Підібрати ті параметри тета. Перехідний підйом. Я не знаю. Це, скажімо, теж класичний спосіб вирішити цю задачу. Мені здається, нічого складного тут придумати нового не треба. Типу, там, оптимізаторів другого порядку чи якихось інших оптимізаторів першого порядку. Ми так само опираємося в градієнт, градієнт в оптимізацію, і будемо лише замість спуску робити підйом. Алгоритм, в принципі, бачите перед собою. У нас є інверс градієнтного спуску, де ми спочатку
Да, так само рахуємо градієнт по нашій Objective Function, градієнт від JPEG. Потім у нас є якийсь певний learning rate, той самий крочок, степчик, на який ми зміщуємо наші параметри. І тета встановлюється на це зміщення. Все. Вчимо ітеративно, беремо, рахуємо Objective Function, градієнт, оновлюємо, дивимося, чи зростає він, чи спадає. Якщо спадає, це погано, якщо зростає, це хорошо. Нічого такого надзвичайно складного тут немає. Ну що, по матчастині, по диференціюванню нашої функції зростання, да, функції Objective Function, є нюанси з деривативами. По-перше, ми не можемо врахувати такий чистий, правдивий градієнт нашої функції, тому що нам треба врахувати, взяти до уваги кожну траєкторію, абсолютно кожну, ймовірність цієї траєкторії. Це то, що експенсів, це дійсно супер експенсів. Якщо уявити, скільки там може бути траєкторій гіпотетичних, це десь багато. Тому робиться естімація. Бачите, робиться gradient estimation з допомогою sample-based estimator. Тобто там сентиться якимось рандомним чином, чи не рандомним. Не знаю, поки не скажу. Якась кількість траєкторій, і по ним робиться, власне, градієнт calculation. Це перша проблема. В принципі, fixable. Друга проблема, це якраз, ми ще раз подивимося, нам для того, щоб продиференціювати цю функцію, нам треба ще продиференціювати окрім траєкторій. Якщо пам'ятаєте, ну да, траєкторії, нам ще треба диференціювати і state distribution, це той, що десь незрозуміло, десь нижче, напевно, state distribution. Ну да, ось, бачите. Це всередині траєкторії, розумієте, да? А щоб диференціювати траєкторії, треба ще state distribution, кожну пару state action, це умова, яка вірність того, що перейдемо в наступний стан. Так от, у нас є таке поняття, як, в принципі, я вже трошки про нього розповідав, це MDP Dynamics, або ж Marker Decision Process Dynamics. От, і ми можемо, власне, порахувати якісь певні probabilities у цього певного environment. Ми можемо взяти, зробити look ahead на один state вперед. От, і більш того, ми спокійно там маємо набір state action, нашу пару, да, яке вибирає агент, і робимо це обчислення, диференціюємо. Але там є інша проблемка, з якою справді ми не знаємо поки що, і вона якраз дуже сильно заважає обчислювати правильно градієнт в конкретно в самому підкапотному кейсі, коли ми рахуємо траєкторії через state distribution. Ну, це і те, що Environment Dynamics. Да. Є для цього рішення. Там є нюанс, ми не дивимося поки на нюанс, ми дивимося на рішення. Ну, справді, дуже красиво автори цього підходу захендлили питання, багато питань, справді, які там виникали, з допомогою policy gradient теорема, яка якраз перетворює нашу objective function в щось більш-менш вміняємо диференційоване, що можна диференціювати. Щось більш міняємо, це якщо ми цей шаг, цей степ ми скіпаємо, якось його замінюємо, то це вже хорошо. Дивіться, у нас для кожної policy, яку можна подиференціювати, і для кожної policy objective function, тобто функції, ну, той, що ми максимізуємо, у нас є обчислена, ну, формула градієнту. Да? У нас є оцей градієнт J по тета, у нас є експектація, і порахувати там, ну, відповідно, да, ми там взяли там похідні, взяли лог нашої функції оцього умовного другої частини, там теж градієнт рахується, бачите. Частини, якщо у нас action given state по полісі логарифмоване, ну і реворди залишаються ревордами. От така у нас штука. Вона набагато проще обчислення, якраз ту апроксимацію state distribution, і як взагалі це все, звідки це взялося, чому прийшло і так далі.
Це ми можемо подивитися окремо. Я можу вам скинути. Ну да, зрозуміло, що я вам скину лекцію. Зараз у нас не так багато часу залишилося ще на лекцію, тому я думаю, ми це поки що пропустимо. Але ми подивимося на перший основний алгоритм. Зараз нині трошки видихнемо. Подивимося, чи ні, ще не видихнемо. Подивимося на перший алгоритм, це reinforce алгоритм якраз для policy gradient методів. І подивимося на конкретну варіацію Monte-Carlo reinforce. Що це таке зараз? Да, у нас є алгоритм, який називається майже як reinforcement learning, тільки reinforce. Це, по суті, policy gradient підхід, який базується на Монте-Карло, і також він нам естімує певним чином цілого епізоду наші параметри тета, набір параметрів тета. Бачите, тут вже прокликується схожість з тим, що у нас було на Q-Learning. Якщо ми там використовували Temporal Dynamics, ми робили апдейт на один, ну, кожного кроку. Якщо ми використовували там Монте-Карло, то ми робили апдейт після епізоду. Відповідно, тут та сама логіка, якщо Монте-Карло. У вас Монте-Карло має асоціюватися в контексті RL з довжиною. Тобто, якщо Монте-Карло десь згадується, значить, напевно, там дуже довго перед тим, якщо щось оновити, там іде певна така чітка валідація, там 10 кроків, 20 кроків, епізод цілий, на відміну від того ж Temporal Dynamics. У нас є певний там цикл, де ми просто збираємо епізоди наші. І використовуємо, да, грубо кажучи, рахуємо градієнти, оновлюємо і так далі. Це називається в чистому вигляді PG, Policy Gradient, в одну траєкторію. Да, у нас є, знову ж таки, розписана ця вся штука, що градієнт, який ми шукаємо, це не градієнт, це його estimation. Тобто не повний градієнт, а приближний, наближний градієнт, тому що ми використовуємо лише. Чому one trajectory? Тому що ми лише одну траєкторію беремо єдину, і по ній якимось чином будуємо все, що нам треба, рахуємо всі дерева і все так далі. От. Ну, під капотом все, в принципі, вже бачили. Тут просто сума з'являється, а все інше залишається тим самим. Логарифм від полісі, там прийняття рішення, це ще прийняття дії по стейту, вона залишається те саме, да? Cumulative return залишається той самий. От, а це оця штука, якраз те, що під сумою стоїть, наша основна, наш ось градієнт, це якраз напрям, ну, слоп найбільший по градієнту, куди нам треба рухатися. Ну, от так вона, в принципі, і працює. Оновлення ваги відбувається наступним чином. Просто порахували цю J circumflex, порахували весь цей градієнт по J, апроксимований. І множину learning rate додали до попередніх логів. Все. Да. І як це все інтерпретувати? Оцей градієнт це якраз те, що показує нам найбільше зростання в лог ймовірності. Якщо ми виберемо певну дію AT, ну, типу, це вони так просто погане форматування в них. Якщо ми виберемо певну дію AT в стані ST, тобто ось тут, да, то ми. Оцей градієнт нам покаже найбільше покращення параметрів для, ну, типу, для оновлення. Тут це мається на увазі. І, власне, ваги полісі, яким чином їх варто оновлювати, якщо ми хочемо. Оцю лог probability, да? Ну, на лог, тому що вони лог, differentiable. Якщо ми хочемо її якось там викрутити вниз або вверх для певної дії, для певного стану, у нас є насправді наша. Cumulative return, наша scoring function, та, що оцінює. Якщо return у нас хороший, високий, то ми збільшуємо probabilities певної пари на state action. Якщо у нас return маленький, ми їх навпаки викручуємо вниз для певної пари. І все. Да, певні траєкторії, да, насправді можна використовувати не одну, не one trajectory, а можна multiple trajectories, можна бачити, у нас тут з'являється. По-перше, кількість траєкторій ми ділимо по траєкторіям. Тобто ми беремо, рахуємо другу суму, накидаємо в першу. Да? Це все, що це єдина різниця тут. Це друга сума для кожної з траєкторій. А потім ми просто ділимо на кількість траєкторій у середньому, що ми тут нарахували, і все. Напевно, я думаю, чисто з емпіричної точки зору,
І з практичної, напевно, теж воно посередньо краще градієнт. Ну, краще у середнє значення апроксимує градієнта, ніж по одній траєкторії. Думаю, це логічно. Рахується довше, теж, думаю, логічно. Тут бачите трейд-оф, як завжди, класичні ML варель. Да, такий алгоритм. І я думаю, що з основною частиною ми саме, в принципі, впоралися. Я думаю, що я можу зараз прийняти ваші питання, якщо вони у вас є. Ну, добре, хоч прореагуйте, чи там чи прикольно, чи не прикольно, чи зрозуміло, чи скучно. Щось скажіть, за нього якийсь зрадить. Чи там всі своїми справами зайняті? Ну, у мене поки що цілісної картини нема, але цікаво. Окей, теж фідбек, дякую. Цілісна картина буде на практичній сьогодні. Там якраз оце все поклацане. А, ну так, да, якщо Міша, якщо цікаво, то є ще запис попередніх лекцій. Ну, на всі попередні з 3-го тижня там про Q-learning я розказую, там і практика теж хороша. Я думаю, якщо це подивитися теж до цієї лекції, то стане все дуже хорошо зрозуміло. Якщо не дивився ще, звісно. Так, да, оця штука, можна швидко подивитися, але бачите, страшна, я не хочу вам страшне показувати, тому що. Якщо буде велике бажання подивитися самостійно, бо мені навіть самому зараз не вистачить енергії пояснювати багато інформації. І більше того, вона ще попереду практику. Ну, такі, типу, summary, да, summary ми можемо зробити швиденько, поки в нас є ще трохи часу. Ну, да, знаємо, що Q-learning є той алгоритм, який ми проходили одного разу, він є в двох варіаціях: є простий, є глибокий, де, власне, використовувати там підходи глибинних нейронних мереж для того, щоб апроксимувати Q-values. Це розглядала минулого разу. І тут, по суті, основна штука це якраз дві ці основні категорії всіх методів. Value-based оперують заходження максимальні Q-function, бо value-function для апроксимації policy оптимальні. А policy-based методи працюють на безпосередньо те, що ми сьогодні розвинули з вами, це з нейронками. Ну, там, градієнтний підйом і оптимізація. Оптимізація ваги, оптимізація параметрів, в принципі, да. Це основна різниця. Є певні переваги і недоліки в кожного з них, це теж ми подивилися. Розвинув сьогодні з вами Monte-Carlo Reinforce, по-перше, це остання ця штука, яка, по суті, бере або одну траєкторію, або багато траєкторій, і апроксимує по цим траєкторіям нашу objective function, нашу J. І все. А objective function це в нас якраз такий кумулятивний return загалом по епізоду чи по всім траєкторіям. На цьому все розглянули, це зрозуміло. Сьогодні у нас буде hands-on. Тут знову таки звідси беру нашу практичну, так що сьогодні подивимося сьогодні на цей ноутбук на колаб на практичній. Сподіваюся, там все розберемо. Ще час у нас залишиться, щоб розійтися раніше. От, але. Да. В принципі, що можу сказати? Зараз вільний момент в мене від всяких на усіх зайвих, ну не зовсім зайвих матеріалів. Скажу свої думки з приводу policy градієнтів. Я скажу вам так: як показує практика, вони дійсно дуже специфічні підходи, є самі по собі. Вони гарно глядять дуже складні кейси, коли ми говоримо про continuous action state. Set або про Action State Set, так, загалом про Continuous Environment, вони хоча б дають якусь гарантію того, що буде convergence, що вони кудись зійдуться. Ну, типу, да, там ми знайдемо хоча б якийсь локальний, але максимум знайдемо. На відміну від них, всі інші штуки, якщо ви будемо бачити, ну, з Actor Critique показати не буде, там у нас і найкраще від двох світів насправді. Value-based методи. Вони взагалі, ви тренуєте модель, тренуєте Q-learning агента, ви не можете гарантувати, що він щось там навчиться робити хорошо. Що він взагалі кудись зійдеться, що він ось може генералізуватися на якісь там нові світи, інвайрменти і так далі. Тому, з одного боку, policy gradient це, звісно, дуже мощна штука, дуже хороший, сильний інструмент. Але з іншого боку, в нього є багато нюансів. І це і обчислення, і
ну, час обчислення, і складність обчислень це деривативи, градієнти і так далі. І, власне, і його застарювання теж в локальних максимумах теж є проблема з цим. От, я вам скажу так, поки що робити висновки рано, загально глобальні, тому що ми не дивилися з вами на актор критиків. А робити висновки локальні вже, в принципі, можна. Що є, ну да, value-based методи, простенькі, класичні, стабільні. В лоб беремо значення кожного стану, що він себе представляє, який в нього, він, наскільки в нього потенціал хороший, і рухаємося. Така полісі буде. І це да, value-based є нейронка, є градієнтний підйом, є, власне, якісь там траєкторії. Ми ще, звісно, поки що не бачили, як це все працює вживу. Подивимося в PyTorch сьогодні. І там, да, але це така більш сучасна структура, менш класична, логічна, що Deep Learning пізніше виник, ніж все, що було до цього. І дійсно може хендлити складні кейси, але може привести вас до великої халепи. Тому, да, якось так. Давайте, я думаю, що з мого боку це все в лекційній частині. Я думаю, якщо у вас немає питань, що є, можемо згадати щось на практиці розглянути. Тоді розходимося і зустрічаємося о 3-й годині. Домовилися? Аго. Окей. Добре.